Зростає кількість жертв серед мирного населення. Під час боїв у Донецьку загинуло 2 цивільних, щонайменше 3 під час обстрілу у Слов'янську. Силовики заявляють, вони вогонь по житлових кварталах не ведуть. Це частина інформаційної війни, аби дискредитувати антитерористичну операцію. Війна на Сході триває, і все частіше під кулі потрапляють люди, які понад усе хочуть миру. Сьогодні в мережі з'явилося відео із селища Новоайдар на Луганщині. Тікаючи від військових, терористи відкрили вогонь по мирних жителях. Автоматна черга прошила 3 людей. 1 чоловік загинув, ще 2 отримали важкі травми. Завалили, ні за що. Ні за що. Скорую визвали? Да визвали, а що? От ранений в голову. На справжнє пекло перетворилося життя мешканців Слов'янська. Ось ця багатоповерхівка потрапила під мінометний вогонь, пошкоджено стіни та вікна. Обстріл почався без попередження, тому люди не встигли заховатися. Загинуло 2 жителів. Он стекла битые. Смотри, он вам, пожалуйста, он убили или ранили, он иди смотри. Подъезд улетела. Ще 1 жінка загинула неподалік православного храму. Снарядами також пошкодило гуртожиток педагогічного університету. Студенти встигли забігти у підвал. Такі бомбосховища нині єдине безпечне місце, де можна перечекати. От, смотрите, 1, 2, все це одягаю, холодно, тому що... Силовики заявляють, вони не обстрілюють житлові квартали і припускають, що вогонь було випущено із самохідної артилерійської установки, яка раніше була захоплена бойовиками. Терористи відкрили вогонь по мирним жителям зі стрілецької зброї та мінометів з метою дискредитації сил антитерористичної операції, формування в українському суспільстві та світової спільноти негативного ставлення до дій українських силовиків і військовослужбовців. Щонайменше 2 мирних мешканців загинули під час операції у Донецьку. Ситуація у місті дуже напружена. Під ранок там спалахнув льодовий палац спорту. Коли рятувальники локалізували вогонь, з'ясувалося, що у приміщенні побувала група озброєних людей. Знешкодивши охоронця, вони пограбували клубний магазин і підпалили будівлю. Залізничний вокзал працює, потяги курсують за розкладом. Аеропорт, де вчора точилися запеклі бої, нині знаходиться під контролем силовиків. Школи та дитсадки навколо нього зачинені. У місті не припиняється мародерство. Зафіксовані численні випадки викрадення людей. Сьогодні терористи схопили 2 заступників прокурора області.